Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 18 жовтня 1995 року Україна вступила до Ради Європи. Це міжнародна організація, яка сприяє співробітництву між усіма країнами Європи в області стандартів права, прав людини, демократичного розвитку, законності та культурної взаємодії. Заснована у 1949 році, Рада Європи є найстарішою в Європі міжнародною організацією. До її складу входять 47 держав, яких проживають понад 800 мільйонів осіб. Рада Європи є повністю самостійною організацією, яка не входить до системи Європейського Союзу, яка об'єднує лише 28 держав. На відміну від Євросоюзу, Рада Європи не може видавати обов'язкові закони, однак ці дві міжнародні організації мають деякі загальні символічні атрибути. Метою діяльності Ради Європи є досягнення більшої єдності між її державами-членами для впровадження та захисту принципів та ідеалів, котрі є їхньою спільною спадщиною, а також сприяння соціальному та економічному прогресу держав-членів Ради Європи. 18 жовтня 1918 року у Львові створено Українську національну раду Західноукраїнської Народної Республіки. Метою створення УНРАДи було здійснення права на самовизначення українських земель в Австро-Угорській імперії. До складу Української національної ради увійшли усі українські депутати Палати панів та австрійського парламенту та українські члени Буковинського та Галицького сеймів. Усього кількість членів УНРАДи дорівнювала 150. 9 листопада 1918 року Українська національна рада проголосила Західноукраїнську народну республіку. В УНРАДи були контрольні і законодавчі компетенції парламенту Західноукраїнської народної республіки. Державний секретаріат також мав відповідати перед нею. Саме пленумом Української національної ради обирався президент УНРАДи та виділ УНРАДи, який був найвищою постійною діючою владою у державі. Саме виділом виконувалися права голови держави, затвердження уряду, здійснення права аболіції та амністії, призначення керівників вищих державних урядів, проголошення законів Української національної ради. 18 жовтня 1902 року народилась українська оперна співачка, володарка колоратурного сопрано Марія Сокіл. Закінчує консерваторію в Дніпропетровську. Працювала в драматичному театрі імені Марії Заньковецької. У 1927 році дебют в партії Маргарити в Фаусті в Харківському державному театрі опери та балету приніс Марії небувалий успіх. Буквально за три місяці молода співачка стає харківською ліричною примадонною. У 1930 році Марія Сокіл підкорює Київську оперу. У 1929 році вперше виїжджає на гастролі до Німеччини та Італії. Марії Сокіл аплодують концертні зали Львова, Варшави, Праги, Відня та Берліна. З 1937 по 1938 роки виступає з концертами в США і Канаді. З початком Другої світової війни разом з чоловіком Антіном Рудницьким Марії вдається залишитися після гастролей в США. У Штатах високо оцінили її талант. З 1958 року Сокіл працює викладачем Філадельфійської консерваторії і музичної академії. 20 січня 1999 року у Юнгстауні, штату Огайо, Марія Сокіл померла. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.